В «Укрзалізниці» представили нового голову Володимира Жмака. Колись він керував нафтовою компанією. Був у наглядовій раді аеропорту Бориспіль співзасновником одного з мобільних операторів, заступником Михайла Саакашвілі, коли той очолював Одеську ОДА. Залізничникам його представив особисто міністр інфраструктури Владислав Криклій. Обидва визнали, робота залізниці вкрай незадовільна через тотальну корупцію та недбальство. Обіцяли не підвищувати тарифів і взятись за реформу. Зокрема, розділити перевізника на окремі галузі – пасажирські та вантажні. На запитання журналістів міністр та новий очільник залізниці сьогодні не відповідали. Перш ніж підіймати питання будь-коли там тарифів, чи зменшення, чи збільшення вартості, на першу чергу ставити завжди питання збільшення якості сервісу. Пане Жмак, перед вами стоятиме точно завдання не просто знищити корупцію, про яку, знаєте, доволі часто і густо говорять на «Укрзалізниці», а прибрати насправді, в першу чергу, передумови виникнення цієї корупції. Моє бачення прибутковості компанії в тому, що ми в першу чергу маємо працювати над зменшенням собівартості наших послуг, і тільки потім говорити про підвищення тарифів. Ми маємо запропонувати ринку економічно обґрунтовані тарифи на наші послуги. Стандартні і прості.